Я дуже задоволений, тому що, ну, по-перше, сьогодні почув, звісно, підтвердження того, що ми і так очікували, але хотілося б, щоб це точно було зафіксовано. От, багато було нових пакетів прозвучало, я не можу їх розголошувати. Ну, хороші пакети чергової допомоги по зброї, по техніці від наших країн-партнерів, учасників Рамштайну. Офіційно це називається Ukraine Defense Contact Group. Будемо з вами назвати клуб Рамштайн. А із такого важливого вже чітко сьогодні прозвучало, значить, створення, як вони називають, поки що F-16 Training Coalition або Fighter Jet Coalition. Деякі називають, додають слово training. Ну, це важливо, тому що починається все з навчання. Але, скажімо так, пташкова коаліція відбулася, я так вважаю. Я можу це вже стверджувати сміливо, тому що абсолютно офіційно Нідерланди та Данія підтвердили своє лідерство і готовність з зобов'язаннями організувати і забезпечити навчання наших пілотів, наших інженерів, наших техніків для опанування літаків F-16. Сполучені Штати це підтримують офіційно. І сьогодні вже країни висловлювали, ну, в розмовах інші країни готовність приєднатися в той чи інший спосіб, хто грошима, хто обладнанням. Зараз буде писатися програма. Я ще не бачив наших представників командування повітряних сил. Ми зі мною в делегацію приїхали і льотчики, і інженери, але вони паралельно спілкуються на технічному рівні. Я просто ще їх не бачив, тому ми знаємо більш деталі. Але головне, що буде до липня має бути підготовлена, затверджена вже програма цієї підготовки, і відповідно буде зрозумілий старт. Створення, по-перше, тренінгового центру під нас, є в одній з країн. Ну, я здогадуюся, які, але поки що не розкриваю, тому що вони попросили, вони хочуть це потім публічно оголосити. І це буде зроблено точно до Вільнюсського саміту. От. А тренінговий центр саме для України. Відповідно, там будуть все, і симулятори, і обладнання, і так далі. Паралельно будуть відбуватися мовні курси, ну, англійської мови, для наших і пілотів та інженерів, тому що ви розумієте, що пілотам буде легше навчитися, ніж інженерам і технікам, тому що, ну, наскільки складна система будь-який літак, або і літак, тим паче, що вона потребує sustainable maintenance, як це сказати? Стабільної підтримки. А? Стабільної підтримки обслуговування, да, переключаюсь. От, і запчастини, і зброя, і так далі, і так далі. Тому дуже важливо, щоб техніки і інженери така саме володіли англійською мовою, технічною, спроможними набрати по телефону чи написати, прокомунікувати потім, в тому числі. Тому це такий серйозний проєкт. І тому я думаю, що відповідно ми будемо розуміти програму, відповідно будемо знати терміни, і відповідно тоді вже будемо розуміти. А, і інші країни вже, розуміючи це, будуть готові оголосити про безпосередньо літаки, які ми поступово потім будемо отримувати від країн-партнерів, які війдуть в цю вже коаліцію. Теж до саміту. А? Теж до саміту очікуєте оголошення про літаки? Не очікуйте до саміту оголошення про літаки. Я поясню чому. Тому що до саміту буде оголошення про факт старту в конкретному місці вже навчання. Але і там хто учасники? От сьогодні там Нідерланди, Данія, ну і за підтримки Сполучених Штатів. А далі країни зараз будуть дивитися на свої можливості і поступово хто готовий буде передати, приймати участь вже в створенні, як з танками було. Було лідерство Польщі та Німеччини по леопардах, і це лідерство підтягнуло вже леопардову коаліцію там, чи танкову коаліцію. Ну, вона більше, там є Челленджер, Абрамс і легкі французькі танки, але якщо кажемо леопардову колісі, вона потягнула спочатку Леопарди 2, потім Леопарди 1. Сьогодні друга річ, яка була вже офіційно заявлена і важлива, якраз в розвиток танкової коаліції, сьогодні меморандум, який ми підписували минулого Рамштайну, Україна, Німеччина, Польща, сьогодні була вже прямо доповідь від польської та німецької сторони, як і де саме буде працювати хаб по забезпеченню ремонту, обслуговування леопардів. Це теж такий дуже важливий момент. І третя
всяких новин. Наша була ініціатива, і її підхопили і взяли на себе лідерство Естонія та Люксембург. Два міністри виступали і підтвердили це двічі, і на засіданні Рамштайну, і на другій зустрічі, про яку зараз поговоримо. Створення. Зараз це тільки задум, це ще не створення, але вони сказали, що вони цю ідею беруть як співголови і підготують проєкт, підготують задачі і бачення, і запропонують іншим партнерам приєднатися, і буде створена в рамках Рамштайн-клубу IT-коаліція. Тобто всі розуміють, що потрібно посилювати нашу з вами з точки зору безпеки і оборони, спроможності наші і в сфері IT, кіберзахисту і так далі, і так далі. І це можливість приєднатися деяким, до речі, країнам, які з певних політичних причин, міркувань не можуть приєднатися до надання до коаліції якоїсь, яка надає зброю летальну, але точно зможуть приєднатися до IT-коаліції в рамках Рамштайну. Нагадую, що в рамках Рамштайну більше, ніж країн НАТО, більше, ніж 31 країна. Сьогодні, до речі, всі вітали міністра Фінляндії, бо він вперше приймав участь вже як повноправний член Альянсу, а не гість. Бо до того ми завжди були троє гості – Україна, Швеція і Фінляндія – всі от попередні зустрічі. А сьогодні всі аплодували, вітали міністра з Фінляндії. Він вже повноправний член і виступав вже не як гість, а вже як по алфавіту там по розсадці. А от тому, от, скажімо так, можна стверджувати ще раз, що літакова коаліція утворена, танкова підтверджена, розвивається і буде створена IT-коаліція із таких речей. Це раз. Друга частина. Сьогодні відбулася дуже насправді епохальна подія. 2016 рік, Андрій Васильович, рівно в той же день, да? 15 червня 2016 року було останнє засідання форуму, який називається Комісія Україна-НАТО. Як ви пам'ятаєте, вона була заблокована весь топ-рівень від голів держав до відповідно двох міністрів, двох міністерств, закордонних справ та Міністерства оборони, було заблоковано блокуванням, використанням вето Угорщини. Ви це знаєте. Сьогодні вперше, після 2016 року, відбулося засідання Комісії Україна-НАТО на рівні міністрів оборони за участі всіх міністрів, всіх 31 міністр НАТО і плюс Україна як повноправний учасник цієї комісії. І якщо виступи, там, умовно кажучи, по регламенту 3 хвилини кожному члену представнику міністру, то для нас було видно 14 чи 15 хвилин, здається. Тобто це була така, ну, можливість там донести наше бачення і так далі. Звісно, ми говорили про, в першу чергу, про нашу заявку в НАТО, про Вільнюс, про очікування, про посилення нашої наших спроможностей, і головне, що теж дуже важливо сьогодні, я так аж надихає мене, починаючи від першої зустрічі зранку двосторонньої з Ллойдом Остіном, продовжуючи вже всі два засідання, ми вже говорили про майбутнє. Ми говорили, навіть можна вже сміливо використовувати слово сполучення Future Force, ми говорили про розвиток спроможності української системи наш сил оборони навіть після того, як ми переможемо, що далі. Тобто, яким бути силами оборони України, як східного флангу Європи, східного флангу НАТО. У нас є свої амбіції, є очікування від нас. Про це ми теж сьогодні багато що говорили. Але з цікавого, можу вам пророкувати. Я не люблю робити прогнози, але я як юрист тут вам вже на фактах базуюсь, що це було перше за 2016 року засідання Комісії України-НАТО, і я маю серйозну надію, що і останнє. Наступна зустріч міністрів оборони від України та НАТО, маю надію, з Вільнюса почнеться, або зразу після Вільнюса буде вже Рада Україна-НАТО. Це новий рівень стосунків, новий рівень, вищий рівень взаємодії. Це коли Україна буде хоч іще не член НАТО, але вже на рівних перебувати у всіх комітетах, у всіх представницьких засіданнях, з правом порушувати питання, які в тому числі прописані в їхніх угодах і так далі. А це вже серйозний рівень, тобто це вже буде Council, це не буде Commission.
Тому я ще раз повторю, маю надію, що це було перше та останнє засідання комісії. Наступним вже буде засідання Ради Україна-НАТО з відповідними нашими з вами збільшеними можливостями. Звісно, що рішення, яким буде більше говорять, воно ще не прийнято. Є різні думки, але я чув сьогодні досить палкі промови більшості міністрів оборони країн НАТО про те, що в них сумніву немає, що місце в Україні якось повноправного члену, виходячи з нашої позиції, нашого досвіду, наших спроможностей, взаємосумісності, яка вже як сумісність, яка вже існує з точки зору зброї, яку маємо сучасну натівську, і поступовий відхід від навіть залишків радянської зброї чи аналогу радянської зброї. Тобто всі це розуміють. Тут питання насправді коли. Навіть від жодної країни не звучало ні. Від всіх країн звучало так однозначно, але тут деякі більш делікатно, більш дипломатично вже і зараз готові. Деякі поки що розуміють, що там є стримуючий фактор. Звісно, всіх цікавить наша з вами перемога однозначно. І тоді всім буде легше приймати рішення. Тепер, напевно, давайте до питань. Дмитро Шкурков, «Інформ». Минулого разу, коли ви приїздили, мова йшла про те, що Україна буде будувати багаторівневу систему протиповітряної оборони. Наскільки далеко ми зараз від цієї мети, і, власне кажучи, які зобов'язання вдалося отримати від наших партнерів, в тому, що стосується забезпечення наших ППО боєприпасами? Дивіться, ми не недалеко від цієї мети, а ми вже її побудували і розвиваємо тепер. Тому що ми з вами маємо, якщо на самому високому рівні, основні, найбільш розвинуті в світі системи Патріот, NASAMS, IRIS-T і SAMP-T. Далі це наступний рівень і інших систем, там, щоб не завантажити і Кроталі, і Гепарди, і все ж таки поки що ще радянські в тому числі, які ми маємо. А відповідно і нижче до ручних ПЗРК, як вони кажуть, Manpad. А відповідно це вже різного рівня, різної дальності дії. Сам факт прийняття рішення про створення літакової коаліції, спочатку тренінгу, але це точно вже ми будемо звати вами, ми розуміємо, що мати літаки, як частину протиповітряної оборони, це дуже важливо, що будь-яка повітряна система, вона це платформа, але вона виконує функцію протиповітряної, заповнює певні недоліки протиповітряної оборони. Тому ми вже з вами її розвиваємо. Так, і сьогодні прозвучали чергові зобов'язання партнерів про продовження забезпечення нас і відповідними ракетами до систем, плюс новими системами пусковими різними. І, до речі, в тому числі, я думаю, що може навіть в цьому місяці і в наступних ми вже отримуємо перші хоки, а як окремі пускові системи, у нас їх ще не було з вами. І до них відповідно вже ракети і так далі. Тому країни теж будуть збирати можливість, і це буде така, знаєте, от якщо взагалі подивитись на історію існування клубу Рамштайн чи ініціативи Рамштайн завдяки ініціативі Сполучених Штатів, то ми сьогодні маємо унікальні коаліції або унікальні родини. Давайте так, родину артилерії 155 міліметру, більше 9 систем різних, це родина. Родину МЛРС, тобто і там і Хаймерс, М870, Лер'ю французький, Марс німецький, родина різних радарів і так далі. Родини броньованої техніки, зараз не перелічу всі, родини танків. А от сьогодні вже маємо родину ППО. В кожній є своя специфіка, от, наприклад, як всередині родини ППО є коаліція NASAMS, є коаліція патріотів, там Нідерланди, Німеччина, Сполучені Штати. Вже народжується, розвивається, не так публічно, можливо, ніхто на це не звернув увагу, але вже народжується морська коаліція, тому що два корабля ми маємо вже під нашим прапором в Британії. Нідерланди прийняли рішення, два корабля нам в мінних тральщиках передадуть. Зараз ми там в Туреччині корвет будується. Тобто це теж, скажімо, серйозний окремий напрямок. А відповідно, от хокі це теж буде родина, тому що вони будуть з різних країн, ми будемо їх тримати. Тому ППО у нас з вами розвивається. Сьогодні, звісно, я знову їм повторив, що Air Defense Systems – priority number one, що це задача – захистити наше небо, що наші діти сьогодні, замість того, щоб в своїх альбомах
тішитися фотографіями своїх випускників, вони ті фотографії в бомбосховищах розглядають. В тому числі вони знають, що в них загинули їх однокласники. І тому, звісно, наша задача, щоб наші діти виростали в мирному, під мирним небом, ходили в школу, а далі в університет. І тому нам треба розвивати систему ППО, це номер один. І вони це, по суті, напевно, якщо не кожний, то кожний другий повторював з міністрів, закликав, і особливо з потужних сигнал буде в Сполучених Штатів продовжувати забезпечувати партнерів і ракетами, і системами. У мене запитання стосується формату комісії Україна-НАТО, який відбувся сьогодні. Як вдалося угорське вето подавати? І чи не заперечила Угорщина утворенню Ради України? Значить, тут, напевно, треба віддати належне генеральному секретарю, пану Єнсу Столтенбергу, і, мабуть, його юристам, аплодую, знайшли рішення, законне рішення, так, щодо можливості розблокування роботи комісії. І спочатку відбулося пані Оня Стефалішина, да? Пані Наталка? Спочатку був Дмитро. Спочатку була зустріч на рівні міністрів закордонних справ, потім пані Оля. От, і я так розумію, ну, сьогодні угорський міністр виступав. Виступав з словами підтримки України, unwavering support, що вони поважають нашу з вами територіальну гідність і територіальну недоторканність. Все звучали абсолютно коректні дипломатичні слова і заяви. А звісно ж, з очікуванням, що ми в тому числі поважатиме права, свободи і меншини, і так далі, це прозвучало, але була дуже делікатна дипломатична промова без жодних заперечень. От так скажу. А ось в політиках у мене ще питання. По-перше, ви сказали, два питання насправді. По-перше, ви сказали про те, що у Швеції ви домовилися протестувати. Уточніть, будь ласка, що як, про що мова йде. Я розумію, що гріпне, але все ж таки, якщо можна якісь... Поки що мова йде тільки дійсно про можливість тестувати, для того, щоб ми зрозуміли, наскільки ті системи будуть придатні для використання повітряними силами України, особливо на фоні того, що якщо ми вже точно знаємо, вже з вами, то це без сумніву, що зелене світло ПФ-16 від нас світиться. Бо його прийняли Білий Дім, оголосив публічно, і всі країни сміливо підтримують, тому що вони власники самого продукту. От, значить, і відповідно всі ліцензії. Оскільки у нас з вами непоганий досвід у Україні вже використовувати різні системи досить успішно на полі бою, тому і в консультаціях з нашими повітряними силами ми припускаємо, що можливо ми зможемо використовувати різні системи. І в принципі Гріпіна це цікава система, дуже-дуже теж сучасна, модернова. От, але спочатку треба протестувати і зрозуміти, розуміючи, що ми вже вчимося на F-16, чи зможемо ми паралельно це робити. Тому поки що тільки тести. Поки жодних зобов'язань, жодних інших планів. І, власне, по F-16. От поясніть, будь ласка, цей момент. Окей, ми знаємо, що пілотів треба навчати там від трьох місяців до півроку, так. І зараз ще не оголошується постачання, так піде далі програма, тільки її оголосять наприкінці цього місяця, далі піде програма навчання. А що стосується інфраструктури, коли ж до неї дійде черга, і взагалі поясніть, наскільки, що Україна має зробити і скільки на це піде часу? Дивіться, правильне запитання абсолютно, тому я, напевно, дам уточнення. Коли я кажу, що буде підготовка програми, це означає, що в цю програму будуть входити не тільки підготовка пілотів. 3 місяці, може, це сміливо, я думаю, 4-6, принаймні так самі ж пілоти вважають, які їздили на тестування в Сполучені Штати. І ми говоримо про освічених пілотів з експертизою польотів, це не так просто. Складніше не пілота підготувати, складніше підготувати інженерів, техніків, механіків. І ми не можемо дати оцінку, скільки це займе час. Поки що не можемо. От якраз зараз йдуть сьогодні цілий день технічні перемовини, можливо, я буду знати відповідь завтра, а можливо, ще ні. Але ми будемо паралельно це робити. Тобто, по великому рахунку, мінімум 6 складових. Інфраструктура, ми будемо знати, яка вона має бути, і будемо її готувати паралельно. В тому числі аеродроми, укриття і так далі. Техніка, яка їх обслуговує. Там же від палива починаючи, так далі, запчастини.
далі інженери-механіки, далі пілоти, а далі зброя. Тому що зброю треба теж вчити, ну, використовувати, де її брати, як вона і так далі. Вони дуже таке англійське слово ordnance використовують, коли це мається і бомби, і ракети, і все там і так далі. Планування операцій. Так далі. Тобто це багато складових, тому зараз, ну, ми не можемо сказати, але це не буде одне за інше. Це буде паралельно. Це, тому я кажу, це проект серйозний, найскладніший, набагато складніший, ніж будь-що. Артилерія, танки, будь-які безпілотники, все набагато простіше. Кратно простіше. Найскладніша система – це авіація. Просто так. Тому етапі зараз перемовини з Австралією по можливих поставках F-18, бо є інформація, що вони на складах їх лежать. Дивіться, це інформація, як так делікатно сказати, перегріта. Немає такого проєкту. Не існує такого проєкту. Є просто інформація, що нібито, можливо, будуть звільнюватися F-18 в Австралії. Але знову ж таки, це теж питання. Не можна одночасно вивчати три складних системи. От тоді ми точно з вами не прийдемо нікуди. У нас пріоритет номер один – F-16. Якщо ми будемо з вами розуміти, що ми осягнули F-16 і почали ними, ну, в тому числі, розвиваючи нашу систему ППО, воно почало працювати. І ми можемо собі дозволити людським ресурсом, грошовим фінансовим ресурсом, інфраструктурним ресурсом потягнути ще інші системи, тоді ми будемо приймати це рішення, зважено. І можливо F-18, можливо, випадково міг би стати. Але дивіться, ми ж маємо з вами дивитися, ну, горизонт планування, дивитися так. Скільки в світі F-16, у яких країн, скільки до них відповідно на складах запчастин? І скільки зброї до F-16 різного типу? А далі берете прийти, а скільки F-18 запчастин і країн, які готові бути потім партнерами? Тому просто от беріть, ми вам даємо, а це не означає, що це, ну, ми з вами візьмемо. Що потім з тим будемо робити? Знову ж таки, аеродромне обслуговування, окреме обладнання, окремі сховища і так далі. Тому це чомусь підхопили в пресі, я чесно кажу, в Австралії. От. І це почало жити своїм життям. Звісно, коли ми шукали рішення по літаках, ми готові були, хто перший би. Але пріоритет номер один для командування повітряних сил, яке зважено підійшло, F-16. Тому я пропоную зараз акцент робити на F-16. Але, звісно, консультації ми продовжимо. Але все одно, навіть F-18 – це все одно американська історія. Тому все одно будемо консультації проводити з американськими партнерами. Їх бачення поки що F-16 більш реалістично і вже і зараз можна тим займатися. Інакше ми можемо розпорошити наші з вами зусилля і не отримати результату швидко. Зараз є чітке розуміння, що саме потрібно Україні. Як ви це артикулюєте? Дивіться, партнери, всі, ну, принаймні ті, хто міністри оборони і делегації, вони всі свідомі того, що це війна. Але всі за нас вболівають. І всі бажають нам перемоги, в тому числі контрнаступу. Звісно, що восени минулого року, якщо ви пам'ятаєте, у нас була дуже успішна швидкою кампанія на Харківщині. І це зразу підняло очікування, тепер, що будь-яка контратака обов'язково буде такою ж швидкою. Але я вам нагадаю, що паралельно Херсон не так швидко давався. Місцевість різна, погодні умови різні, і спротив ворожий теж різний. Там, де сьогодні відбуваються певні наші дії, дуже замінована територія росіянами. А наша же відмінність від росіян, ми не використовуємо наших з вами захисників-захисниць як гарматне м'ясо. А росіяни їх використовують. У них тактика м'ясорубки. Вони на Бахмуті втратили, ми врахували з генералами за 8 місяців спроби захопити Бахмут, вони втратили, за нашими оцінками, мінімум 60 тисяч своїх вояків, вбитих та поранених разом. Їм їх не шкода. Вони просто їх, як я ж кажу, як гарматне м'ясо використовують. У нас підхід інший. Ми цінимо життя кожного, і тому, звісно, ми рухаємося так, щоб зберігати життя. Тому воно, можливо, комусь здається там повільно. Головне, щоб ми не втратили нашу спроможність, не втратили наших людей з їх досвідом, з їх експертизою, з їх моралью. І тоді ми точно переможемо. Тому партнери це розуміють, вони за нас вболівають, тримають кулаки, і кожен бажав нам перемоги. Це звісно. Вони, ви розумієте, вони проінвестували в нас з вами. І вони будуть. І у кожного, кожна промова завершилась однією і тою ж самою фразою.
we will stay with you as long as it takes. От, от просто, от, от, знаєте, як калька. І це кожен з них говорить вже, ну, це так свідомо, обізнано. Якщо у відсотковому співвідношенні, наприклад, то оцініть ваші очікування від того, скільки нададуть партнери за 100%, наскільки відсотків вони задовольняють потреби України? Ну, це, напевно, нереально мені дати таку відповідь, відсотка, воно все одно буде все відносно, тому що війна, ну, це війна ресурсів, і тобі ніколи не буде достатньо. Росіяни собі дозволяють, використовуючи шалені запаси ще з радянської доби, вони собі дозволяли, принаймні, в минулому році використовувати 60 тисяч снарядів різних калібрів по нас з вами, важких, вистрілювати. Ну, коли я кажу різних калібрів, це від мінометів і до артилерії. І системи ГРАД, ну, МЛРС. До 60 тисяч. Зараз, за нашими оцінками, вони все одно, це на добу, просто вдумайтесь. Зараз вони використовують 30 тисяч приблизно різного типу снарядів вздовж цієї лінії фронту. А ми використовуємо вдвічі менше. Втричі менше, в залежності від місця, від ситуації, від там, прийнятого рішення, командування і так далі. Ми хотіли би використовувати більше, але ми змушені розумно підходити, тому що цей ресурс не є безмежним. Тому що склади, ви ж чули ініціативу, ще коли от був Стокгольм, зустріч міністеріуму, що європейці сказали, ми готові мільйон снарядів 155-го міліметру взяти зобов'язаних, замовити, щоб виробництво відбулося на європейських заводах для потреб України. Просто якщо ви порахуєте навіть 10 тисяч снарядів на добу, то ви порахуєте, що таки мільйон снарядів. Да? Тобто, тому ще раз кажу, неможливо в відсотках порахувати. Неможливо. Є поняття тактичні резерви, стратегічні резерви. Тому ми дякуємо все, що вони нам дають. Це дозволяє нам звати бути стійкими. От. Але, звісно, завжди хотілося б більше. Тому ми продовжуємо переконувати і інші країни, які ще не розпочали, скажімо, не стали більш сміливішими, щоб давати нам, хоча запаси в них є. Тому і передати вам журнали «Сухопутні війська», тут, до речі, є і ви. Ось, ну все, повезло. На першій сторінці мали. Тому дуже дякую, дякую вам.